Славімо Його, заходіть, присідайте. Славімо Його, переможці. Сьогодні прийшли, ви тут присутні є, в кабінеті голови. Я хочу вас всіх сьогодні привітати з святом Соборності України. Всі ми добре знаємо, якщо заглибитися в історію, згадаємо собі 22 січня 19 року, коли було проголошено акт злуки Української Народної Республіки, Західноукраїнською Республікою, і також, якщо взяти вище року, 18-й рік, тобто коли вже був документ повністю про затвердження незалежності. Тобто події такі з 22-м числом дуже великі є. І одночасно ми згадаємо подію нашого 90-го року, коли ми всі вийшли на дороги і вишикувалися, тобто ми об'єдналися і пішли в напрямку від Львова, тобто від нашого Яворова аж до Києва. Тобто, хочу сказати, що ми тими подіями підкреслюємо єдність земель. Ми є щось таке одне ціле, і нас ніколи не можна розмежувати ніякими рубежами, тобто ніякими кордонами. Я хочу сьогодні в першу чергу подякувати Наталії Юріївні, подякувати за те, що вона в такий короткий час зуміла зорганізувати конкурс, тобто якими очима ви бачите нашу молоду соборність, нашу Україну. І я так розумію, що сьогодні переді мною є переможці. І зараз слово надаю Наталії Юріївні, тому що ви вартуєте сьогодні кожен переможець правильного слова, правильної подяки, тому що ви, як ніхто, ви долучилися до такої великої дуже справи. Наталія Юріївна, будь ласка, розкажіть. Христос нахрився. Направду, період був дуже-дуже короткий. І ми з вами не мали такої можливості вийти, казала Ірина Махаліна, ми могли взяти прапор і вишукатись і зробити такий величезний ланцюг, де ви об'єднали всю нашу Івано-Франківську ОТГ. Тому сьогодні ми об'єднані словом. І кожен з вас готував своє бачення соборності України. Ви стали переможцями, оскільки ми казали, що найбільша кількість отриманих уподобань – це вже буде 10 переможців. Але, направду, їх є трішки більше, і ми щасливі від того, що ви бачите, чуєте, відчуваєте серцем, любите Україну. І дуже приємно сьогодні вам вручити такі гарні книжки українські, які ви прочитаєте. А на кінець ми з вами все-таки заберемо трішки часу Ірини Михайлівни і зробимо невеличкий флешмоб, оскільки ви всі зачитаєте свої вислови, які ви сказали про соборність. А зараз передаю вітання Ірині Михайлівні. Прошу підходити, і вона вам вручить подарунки. Тепер заходять наші всі, будь ласка, то треба було запросити всіх. Зачекайте, будь ласка. Я думаю, що спочатку треба, щоб ви представилися, щоб я знала, звідки ви є. Я є керівник народного дому села Ямельня. Дуже приємно. Між іншим, на районній сесії, знову ж таки, завдяки Наталії Юріївні, скеровано на закінчення народного дому 200 тисяч гривень. Думаю, що в скорому часі ми будемо відкривати народний дім. Так що і вам дуже величезне дякую, що ви приймаєте участь у такому конкурсі, як ви, як Наталія Юріївна називає по сьогоднішньому сьогоденні флешмобі. Я думаю, що то велике, треба віддати вам належне, що ви слідкуєте за такими конкурсами. Я вас вітаю. Дякую. Я одразу хочу додати, що Народний дім Ямеля вже має, напевне, завтра-післязавтра привезуть крісла. Опалення вам дадуть, і ми готуємося до Дня Незалежності в нашій ОТГ відкрити три народних доми. Дякую. Прошу. Будь ласка, підходьте. Бібліотека, бібліотеки пільні села Бірки. Так, я вас дуже вітаю. Дякую. Дуже приємно. Так, село Дубриця, чи ти початковий клас? Ой, Боже! Переживаю перед молодими вчителями. Я вам також, звичайно, дякую. Дякую, що ви нині
не пошкодувала свого часу, бо приїхати в Івано-Франківську селищну раду, тобто молоде ОТГ, то є сьогодні велика заслуга і заслуга всім, не тільки там голови ОТГ, але заслуга в цьому керівництву, що сьогодні таке дійство проходить. І в першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви мене обрали, за довіру, і я свою довіру оправдаю. Дякую. Будь ласка. Лиса, Рися, бібліотека села Домашня. О, будь ласка, сусіди. Дякую. А то мені, Ірина Юславівна, надзвичайно приємно сусідку сьогодні поздоровляти. Ірсю, дякую тобі, я тобі за все дякую. Дякую, що ти на виборах велику роботу провела. Дякую, що ті всі такі великі часи, ти мене чогось нині аж розчулюєш такими емоціями. Я під великими враженнями. Я дуже дякую тобі за дякую, що ти мені допомагаєш постійно. Бібліотека Філія Солодовиця. Я вас питаю. Дякую. Не знаю, що би чому сказав. Дякую, що ви тут. Це наша Карачинівська невістка. А то наша. Бібліотека пішла Карачиню. Наша Марійка, вітаю тебе. І дякую тобі також за ту довіру завжди, яку ти мене підтримуєш завжди. І всьому я тобі великий дякую. Дякую вам. Борисовська Веса, село Поріччя, і вчителем працюю в тій же школі. Оскільки пані Леся приїхала ще з дочкою, так? То гадаєш, підходьте. Ви, будь ласка, вже вручайте ви маленькі дівчинці, а я мамі. Я вас також вітаю. Дякую за ті долучення, за все, що ви докладаєте до того. Дякую. Що, готові до флешмобу? Ірина, ви здавайте посередині. Це результат тривалого. Соборність – це результат тривалої боротьби українського народу за свободу і незалежність. Соборність – це єдність і злагода. Соборність – це розуміння кожного із нас, що ми маленька частина величної держави, яку ми повинні берегти, любити та розвивати. Соборність моїми очима полягає в єдності людської віри, надії, любові, мудрості і дії. Соборність – це єдність усіх українців навколо ідей нашого майбутнього. Я також скажу. Соборність – це єдність сили і духу нашого народу. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна. Земля дорога та мила серцю кожного із нас. Соборність – це нерозривний зв'язок між усіма поколіннями борців за волю і незалежність України. Україна єдина і неподільна, якій живуть сильні духом і тілом люди. Україна – це єдність, і лише в єдності ми незалежні. З Днем Соборності! Дякую.